Чергові невипадкові ядерні навчання Росії. Очевидно, що Росія знову перейшла до своєї звичайної тактики ядерного шантажу. Міноборони Росії заявило, найближчим часом Росія проведе навчання щодо застосування нестратегічної ядерної зброї. По порученню Верховного Главнокомандуючого Вооруженными силами Российской Федерации в целях повышения готовности нестратегических ядерных сил к выполнению боевых задач Генеральным штабом начата подготовка к проведению в ближайшее время учения с ракетными соединениями Южного военного округа с привлечением авиации, а также сил военно-морского флота. Прес-секретар Путіна, він же його вірний пес Дмитро Пісков, пояснив, що ці навчання пов'язані із заявами Заходу про готовність відправити війська в Україну. Речь идет, естественно, о заявлениях господина Макрона и о заявлениях британских представителей. Вы знаете, к ним еще добавился представитель, сенатор США, если я не ошибаюсь, которые, собственно, говорили о готовности и даже намерении отправить вооруженные контингенты в Украину, то есть фактически выставить солдат НАТО перед российскими военными. Президент Франції Еммануель Макрон справді заявив, що не відмовляється від своїх слів про можливе відправлення військ до України. За його словами, багато європейських країн тепер поділяють його позицію з цього питання. Агресивність російської реакції на мої слова показала, що у них був бажаний ефект. А саме, не думайте, що ми на цьому зупинимося, якщо ви не зупинитесь. У Європі дедалі більше розуміють, яку загрозу становить Росія. Якщо Росія переможе в Україні, в Європі не буде безпеки. А ще Путіну не дає спокою заява міністра закордонних справ Британії Девіда Кемерона, який дав чітко зрозуміти, Лондон не проти використання Україною британської зброї для ударів по Росії. Україна має на це право. На тлі того, як Росія завдає ударів по Україні, зрозуміло, чому вона відчуває необхідність бути впевненою, що може захистити себе. Експерти впевнені, Кремль використовує ядерні загрози та дипломатичні маніпуляції не випадково. Очевидно, що Росія знову перейшла до своєї звичайної тактики ядерного шантажу. Вони її применяють постійно. Хоча головна проблема, що так чи інакше це все одно відражається на позиції і дії західних партнерів України, які постійно учитують цей фактор в своїй діяльності. Нинішнє очевидне відродження ядерної риторики цього разу у формі запланованих тактичних навчань з використанням ядерної зброї збігається із неминучим прибуттям західної зброї в Україну. В этот раз Росія, кроме привычных аспектов ядерного шантажа, вроде заявлений о применении ядерного оружия, еще решила начать соответствующее учение по его применению. Ну и кроме того, выступила с рядом официальных заявлений. В частности, заявление о том, что они якобы будут расценивать переданные Украине истребители F-16 как елементи ядерної інфраструктури як потенціальних носителів ядерного оружия. Очевидно, що таким образом вони демонструють свій страх перед тим, що Україна буде получати істребителі, ракети, які можна буде використовувати в тому числі по території Росії. В Інституті вивчення війни заявили, що російські чиновники постійно приурочують навчання щодо ядерної готовності та загрози ядерної відплати до важливих політичних рішень Заходу щодо війни в Україні. Таким образом пытаются действовать на западных партнеров Украины, тем более, что до недавних пор так или иначе это действовало. Это позволяло замедлять поставки, замедлять соответствующие решения предоставления Украине того или иного оружия. Аналитики впевнені, Кремль використовує інформаційну операцію про ядерну зброю, щоб відмовити західних партнерів України від надання додаткової військової підтримки та налякати західних політиків, щоб ті не дозволили українським військовим використовувати надані Заходом системи для атак на законні військові об'єкти в Росії. Ми повинні розуміти, що ядерний шантаж вони применяють в ті моменти, коли вважають, що ситуація розвивається в не дуже хорошому для них ключі. Длительне час перед цим ядерного шантажа зі сторони Росії не було, по суті. Тобто, вони
считали, что они так побеждают, то, что они вернулись, причем очень агрессивно, к ядерному шантажу, свидетельствует о том, что они уже не уверены в успешном ходе войны, в том, что они вот успешно смогут чего-то добиться, поэтому пытаются влиять на Запад уже подобными методами. К сожалению, весь этот ядерный шантаж на Западе многие продолжают воспринимати серйозно. На ситуацію вже відреагували в Європі. Представник зовнішньополітичної служби ЄС Петер Стано вважає плани Кремля щодо ядерних навчань продовженням російської безвідповідальної поведінки. Стано закликав Росію припинити ескалацію та зупинити агресію проти України. Це є ще одним доказом, що Кремль зацікавлений лише у подальшій ескалації ситуації, яка була спричинена його незаконною агресією проти України. Зі свого боку, Сполучені Штати Америки поки не бачать реальних загроз застосування ядерної зброї Росії. Проте заявляють, що безрозсудне брязкання ядерним арсеналом, яке демонструє Путін, неприпустимо. Ядерна риторика Росії безрозсудна і безвідповідальна протягом усієї війни. Проте ми не бачимо жодних підстав для зміни своєї ядерної позиції у відповідь на заяви Росії. Поки що немає жодних ознак того, що Росія збирається застосувати ядерну зброю проти України. Наша тріада, ядерна тріада, вона є більш сучасною, ніж будь-яка інша тріада.